Вареники, пампушки та забави. У Сваричеві, що на Рожнятівщині, гучно відсвяткували свято Івана Купала. У центрі села відбувався вже третій смачний фестиваль «Варенички мої» або «Сваричівські пироги», який вже традиційно проходить раз на два роки. Сьогодні у нас відбувається третій, цього року вже третє районне свято «Варенички мої» або «Сваричівські пироги», яке було засновано у 2014 році, зараз вже він відбувається третє. Заснований він далекі Володимир Петрович Рибчику, нашому підприємцю, Ользі Михайлівні Касмін. Ми зібралися і придумали таке свято, щоб популяризувати українську кухню, українську страву, щоб не забували. І ми вибрали таку тему «Варенички». Перші особи району, поважні гості та голова місцевої сільської ради на святі виголошували привітання, бажали добра, миру та благополуччя. Відрадно, що з кожним роком народні гуляння набирають обертів, участь у них беруть нові таланти. Захід збирає все більше учасників не тільки місцевих мешканців, але й з усіх куточків Івано-Франківщини. Побували на святі й гості з Німеччини. Господині, які прийшли на яскраве дійство, принесли з собою смаколики, але традиційну страву готували просто на вулиці, тож панувала дружня та весела атмосфера. Бібліотека завжди підтримує всі ініціативи, які пропагують етно, які пропагують книгу, нашу вишиванку, нашу минувшину. І хочемо сказати, що оцей продукт – це є праця наших бібліотекарів. І оцей Бойко, який зображений, є нашим брендом, який пропагує Бойківщину і наш край. Найкраща місцева кухарочка Руслана Сенечак наліпила понад 12 видів вареників із різними начинками. А всього на святі приготували більше 5000 вареників з капустою, сиром, м'ясом, маком, ягодами. Ними, а також іншими стравами, пригощали гостей. А вилучені кошти перерахували на лікування хворої дівчини Діани Шпакович. Слід відзначити, що присутні мали змогу вдосталь поласувати не лише народною стравою, але й іншими різними смаколиками – салом, ковбаскою, печивом, пирогами, наливкою. Не обійшлося, звичайно, і без традиційної української самогоночки. Всім газдиням, всім колективам, які долучилися до нашого святкування, ми раді, тому що без них не було б цього свята. І ми всім бажаємо гарного настрою. Хвилина насолоду усім присутнім дарували учасники художньої самодіяльності Рожнятівщини. Веселі пісні, різні розваги, тепле спілкування додавало піднесеного настрою. Цього року ми вирішили не пасти задніх і теж взяти участь. Для того, аби трошки бути не просто красивими, а супергарними, ми собі сплели вінки із чужого жита. І сьогодні додаємо колориту, додаємо енергії, віддаємо всю любов. Так. Приходьте до нас, частуйтеся. Усі господарі палаток за їхню винахідливість і оригінальність у приготуванні вареників було нагороджено подарунками та подяками від районної влади. На заході вручено нагороди і футболістам, переможцям кубку і чемпіонату району. Свято тривало, як кажуть, аж до третіх півнів. Лунала музика, звучали веселі пісні, дотепні жарти та жваві забави, які обов'язково надовго запам'ятаються всім, хто того недільного дня завітав до мальовничого села Сваричів на свято бойківської кухні.